Під час посту одним із найситніших страв є каші. І сьогодні ціни на крупи доволі демократичні. Кілограм гречки по 21 гривні, рис в середньому по 25, пшено 17. Перлова пшенична крупи від 7 до 9 гривень. Пісний стіл – це обов'язково овочі, фрукти та гриби. Продавці кажуть, попит на ці товари підвищився. Щоправда, багатьом доводиться відмовлятися від певних продуктів через їх різке здорожчання. Гриби, рекордсмени по ціні. Що у нас ще тут подорожало? Ну, фасолька немножко піднялась. 86. Та все, яблуки, банани сильно піднялись. А скільки банани стоять? Банани 800 гривень коробка. Це кілограм? Кілограм 47-48, так виходить, гривень. Капуста пекінська теж 20, хоча була буквально от неділю ще 12 гривень, там 13. Кілограм печериць коштує 56 гривень, а гливи – 48. Борщовий набір теж невпинно дорожчає. Картопля та буряк в середньому коштує 8-9 гривень за кілограм. Цибуля та капуста – 7,50, а морква вже під 10 гривень. Зате подешевшав часник – 55 гривень за кілограм. Стабілізували ціни на тепличні помідори та огірки – по 60 гривень за кіло. Але реалізатори зазначають, з кожним днем овочі дорожчатимуть, бо поступово псуються. Великим попитом зараз користуються бобові. Кілограм гороху обійдеться в 10 гривень, а квасолі – від 40. Недешеві фрукти. Вартість яблук стартує від 17 гривень, груш – від 45, мандарин – від 37, лимони – по 46. Сухофрукти теж стабільно дорогі. Кілограм кураги – 160 гривень, чорносливу – 110, родзинок – від 75. Для тих же, хто не дотримується посту, гарною новиною буде незначне здешевшання свинини. Ціни та повлияли, вони зараз дешевше стали. Задочок – 100 гривень. 120 шейка на кості, лопаточка 100 гривень. А сало? У сала, як було, так є, 70 спинка. Немає поки росту і на соняшникову олію. В середньому за літр просять 30 гривень. Таку ж ціну виставляють і за десяток домашніх яєць. Молочка теж поки не подорожчала. Трьохлітрова 45, 15 літра. Не то. Пост почався. Буде ли дорожати, чи дешевіть молочна? Та тут хоч би по такій ціні продати, дорожати не той. Кажуть, що дорожатиме, а не знаю, по базарі. Як базар, так і ми продаємо. Отож, дотримуватись посту абсолютно недешево. І слід добре подумати, безперечно проявити фантазію, аби раціон в зазвичай і так маловітамінний період кінця зими, початку весни був поживним та збалансованим.